22 тонни ліків та медикаментів доставили до Чернівців благодійники з Румунії та Америки. Гуманітарна допомога на загальну суму понад 15 мільйонів доларів розрахована на переселенців та поранених бійців, яких лікують у чернівецьких госпіталях. Дві вантажівки з медичною допомогою доставили сьогодні до Чернівецької обласної клінічної лікарні. Бачила вантаж і наша знімальна група. Дві вантажівки з гуманітарною допомогою сьогодні прибули до одного з чернівецьких медичних закладів. Ліки для України змогла зібрати Ісламська медична асоціація Північної Америки «Імана» за підтримки румунського фонду «Шехерезади». «Імана» – організація, що пожертвувала народу України 22 тонни медикаментів, що складає майже 15 мільйонів доларів. Вони звернулись у фонд, де я є представником. Попросили нас посприяти передачі цих ліків, оскільки представники США далеко, а я вже була в Чернівцях. І я знаю, що тут, в Чернівцях, спокійно. Ось тому вся допомога, яка прийшла з США, в Нідерланди, потім у Румунію і в Україну. Мій фонд разом з румунським урядом та митницею. Волонтери обрали лише ті ліки, які наразі необхідні тут найбільше, а саме препарати для медичного та хірургічного втручання. Ми – лікарі. Обіцяли рятувати людей незалежно від національності, етнічної приналежності чи кольору шкіри. Ми бажаємо вам всього найкращого – миру та розвитку цьому регіону. Ми – діти Абрахама, і в нас є традиції іудаїзму та християнства. Ось тому, я вважаю, є багато причин бути тут. Також ми дуже вдячні уряду Румунії, яке допомогло нам з транспортуванням. Допомогу прийняли у Чернівецькій обласній клінічній лікарні. Втім, її обіцяють розподілити. Частину медикаментів направлять на лікування переселенців. Іншу передадуть військовому госпіталю. Ми дійсно лікуємо переселенців тут. Ми дійсно лікуємо і поранених в тому числі. Тому ця допомога, вона нам допоможе сприянню і лікуванню всіх цих категорій населення, в тому числі внутрішньо переміщених. Ось тому я надіюся, що в нас буде і подальша співпраця з вами. Ось і ми будемо не лише тут лишати цю допомогу, яка прийшла в обласній лікарні, зокрема, адже ми підписали договір співпраці, да? А будемо ділитися з військовим госпіталем і будемо також ділитися з тими точками по Україні, які гостро потребують необхідних ліків, саме необхідних. Сюди відносяться певні, наприклад, препарати там інсуліну і інші. Олена Крічко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».